Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину, найближчі дві години проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні та довкола неї. Зараз на зв'язок зі студією радіо НВ виходить Іван Ступак, військовий експерт, в минулому співробітник СБУ. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні. Да, вітаю вас в студії. Героям слава, дуже дякую, що запросили. Пане Іване, от продовжується, як ми бачимо, у прикордонних російських областях певні інциденти із безпілотниками, які потрапляють в енергооб'єкти. Ось в селищі Погар Брянської області було буцімто порушено енергопостачання, як кажуть окупанти, через атаку, певно, що з безпілотника. Уже не перший раз така ситуація. Як ви гадаєте, от чи почнуть вони, власне, перетягувати, наприклад, в прикордонні області ППО, чи якось вони будуть реагувати на це все? А вони вже це роблять. Вони дійсно стягнули в прикордонні регіони велику кількість військових, живої сили. Це там ж не тільки прикордонники, ФСБшні, прикордонна служба, Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Там є і Росгвардія, там є підрозділи російської поліції знаходяться, і регулярні війська знаходяться. Тобто таким чином, ну, невідомі нам сили, скажімо так, розтягують російські можливості вздовж всієї лінії фронту. І, до речі, РДК плюс Легіон Свободи, вони постійно хуліганять в прикордонних територіях. Влітку вони робили дуже такі активні заходи, да, всередину Російської Федерації, доволі глибокі. І це змушує росіян, російську владу посилюватися там. Тобто те, що могло поїхати на українські фронти, маю на увазі, наприклад, на схід, да, України або на південь, вони змушені росіяни тримати там Брянська, Курська, там, ці ось області, Білгород, для того, щоб убезпечитися від там можливих проривів і можливих прильотів. Крім того, такі прильоти невідомих безпілотників, вони в першу чергу влучають в ті об'єкти, якщо там енергетика, да, які забезпечують електроенергію не підприємства навіть, а військову сферу, да, якісь військові частини, аеродроми, розташування російських регулярних сил. Тобто це поки що невеличкі диверсійні акти, але я думаю, що вони будуть розширятися а і по географії, б і по номенклатурі. І дійсно, ми напередодні чули те, що Легіон Свободи Росії і РДК повідомляли те, що вони проводять певну якусь акцію. А чи розумієте ви, що це було? І взагалі ми їх давно не чули, і ось вони раптом активізувалися. А я поясню, чому не чутно. Бо ну з минулого разу, коли вони заходили в Російську Федерацію, там дійсно були втрати серед них. Їм треба було поповнити свої ресурси людські. Вони, до речі, нещодавно звітували, показували ту купу російських паспортів. Кажуть, нове поповнення у нас. По-друге, російська влада, вони теж ну не повні ідіоти. На жаль, вони роблять висновки і вони посилюються. Вони активно мінують ділянки ставки. Кордони додаткові, важка техніка там знаходиться, якісь технічні засоби спостереження для того, щоб попередити або унеможливити одразу прохід РДК або Легіона Свободи на територію Росії. Тобто це швидко ну не вдається. Доводиться такі операції планувати дуже-дуже ретельно, шукати слабкі місця, можливо, відволікати. Ну і дивіться ж, головна місія не просто забігти, да, на територію, там показати, а ми ось забігли на територію РФ. Головна ж мета зробити якусь там диверсійну акцію, раз, да, зробити велику медійну картинку, що ми зайшли далеко, ми ось там в населеному пункті, ми ось там викрили, наприклад, ФСБшну техніку або там БТР, якийсь бронеавтомобіль, або захопили в полон, наприклад, працівників співробітників, військовослужбовців прикордонної служби, або взагалі ФСБшників. Це був би такий джекпот. Тобто акції мають ну велику-велику мету. Також напередодні Путін підписав указ про призов росіян на військову службу. 130 тисяч планується призвати. Як ви розумієте, це 130 тисяч потенційних контрактників, чи може вже 130 тисяч гарантованих контрактників, які, власне, будуть брати участь у війні?
Друга теза, от я більше з цим погоджуюся, бо в Росії є таке правило, що буквально через декілька днів після призову на військову службу строковики перетворюються, можуть підписати контракт, да, стати контрактником. Тобто це робиться дуже швидко. І ось коли вони опубліковували такі меседжі, що ми тут зараз як наберемо там від 300 до 700 тисяч людей, от перші 300 тисяч – це весняний призов і зараз осінній призов. От там навесні було, здається, 140 тисяч, зараз там 130 планують. Тобто плюс-мінус десь така цифра і вийде. По великому рахунку будуть воювати пацани 2003, 2004, 2005 року народження. Тобто це просто контрактники, це просто м'ясо. Можливо, як варіант, їх не одразу відправлять прямо ж таки на фронт. Можливо, спочатку частині пощастить, і вона поїде охороняти склади, якісь там віддалені. А таким чином російські керівники військові зможуть звільнити певну частину свого війська, які раніше були задіяні на охороні якихось складів, да, вони просто сиділи там в носі колупалися, а так їх забирають і викидають одразу на фронт. А частині не пощастить і, можливо, навіть одразу поїде на фронт і там помирати будуть. А стосовно так званої ПВК «Вагнер», ось в Білому домі коментували те, що майбутнє цієї так званої приватної військової компанії і її подальша роль у війні поки що залишаються невизначеними. Ймовірно, вони будуть продовжувати діяльність в Африці. Але от буквально нещодавно ми бачили, що Путін доручив колишньому начальнику штабу «Вагнер» Андрію Трошеву створити військові загони добровольців. Що це буде, як ви розумієте? А я поясню. Дивіться, по-перше, росіяни активно пилісосять весь свій ринок на тему живої сили. Тобто живою силою в них є певні проблеми. Там є політичні проблеми, вони тому й не оголошують тотальну мобілізацію. Ви бачите, вони шукають активно на цю війну людей з Середньої Азії, з Куби, про це здається, з вами минулого разу спілкувалися. Тобто вони шукають повсюди. І ось вагнерівці – це така сила, яка з червня місяця, після цього, не до путча Пригожина, вона залишилася якось в стороні. Частина була десь там по домівках поїхала, частина так велика, під 8 тисяч майже, під 10 навіть називали, поїхала до Білорусі. Тобто люди потрібні, да, закривати ці дірки, треба відправляти на фронт. І от вони згадали, точно, є ще вагнерівці, давайте їх забирати. І ось вони беруть, призначають цього Трошева, кажуть, ви будете збирати під себе вагнерівці, які залишилися, таким магнітом, да, акумулювати на собі. По-перше, цей Трошев, він користується авторитетом серед вагнерівців, наскільки ми чули таку історію. По-друге, є така велика тенденція, що вагнерівці просто їдуть на утилізацію. То вони виконують свою місію, стримати українське просування, і померти. Тобто ніхто за ними сумувати не буде. І третє, дуже цікавий процес на підтвердження цієї тези відбувається в самій Російській Федерації. Самі вагнерівці, які відвоювали, які там з орденами, з медальками цими дешевими, з прапорами, їх взагалі не рахують за учасників бойових дій. Вони намагаються там отримати якісь пільги, десь там пролікуватися, отримати там допомогу. Є такий фонд «Защита Отечества», Путіним створений був. Коли вони туди звертаються, їх відправляють, просто кажуть, до побачення. На вагнерівців не розповсюджується там наша діяльність. Як так? Там Путін ж підписав, до побачення. Їх просто примусово розвертають і не допомагають. Тобто політика, генеральна політика Російської Федерації, ми бачимо, яка Вагнер, це вже там деглорифікація, процес пройшов, це вони вже не герої. І тепер процес утилізації. Тобто є вірогідність, що ми побачимо їх дії приблизно такі, як їх використовували під Бахмутом свого часу? Да, дивіться, їх будуть гнати невеликими партіями, їх вже зараз там розсосереджують, їм не дають об'єднатися в великі якісь загони, бо контррозвідка і Генеральний штаб Російської Федерації, вони пам'ятають, як це було в червні місяці. Зараз вони тут зберуться, там не знаю, 2-5 тисяч цих вагнерівців, і знову спробують вчинити якесь неподобство. Тому їх треба невеличкими партіями розсосереджувати. Я більш ніж певний, що це, вони знаходяться під посиленим наглядом військових
військової контррозвідки раз. Я впевнений, що серед них вербують навіть цих усвідомителів контррозвідки, вербують, щоб постійно тримати руку на пульсі. І їх будуть от невеличким партіям відправляти от штурмовими загонами. Але в чому велика різниця від того, що було там до червня цього року, да, коли вони були під командуванням Пригожина. Ну, Пригожин вже був, це дійсно в них такий, ну, треба визнати, вкрай ефективний менеджер. В нього були і лідерські здібності, і керування особовим складом. Вони дуже швидко приймали рішення, дуже швидко ухвалювали рішення без зайвої бюрократії. Плюс unlimited по снарядах, плюс unlimited можливості використання політичного впливу, подзвонити в Кремль, там напхати там всім там за шиворо, да, і вибити те, що їм необхідно. Зараз такого немає. Вони будуть просто під військовим командуванням і просто відправлятися на убій. А хто вижив, хто пощастило вижити, той буде повертатися знову і знову, поки він не закінчить своє життя на фронті. От ми згадали Бахмут, і Інститут вивчення війни пише певні свої розмірковування стосовно подальшої долі цієї точки на карті. Зокрема, з посиланням на російських інсайдерів, вони зазначають, що, мовляв, глава Генштабу Герасимов готовий вивести звідти війська, аби краще захистити Мелітополь. Як ви вважаєте, чи можна дійсно посилатися на таку інформацію? Взагалі цікаво, звідки там в Інституті вивчення війни такі інсайдери окологерасимовські? От бачите, ви правильно задали питання, звідки в них? Вони вже не перший раз, от я відверто скажу, от про Бахмут я не чув від Інституту вивчення війни, а ось про Токмак, там теж ця інформація гуляє, що начебто теж там... Пригожин. Герасимов має на меті зробити жест доброї волі, але, ну, давайте спокійно сприймаємо, не треба вже радіти, що ура, все, вони там вийшли, поки ніхто нікуди не виходить. Тримаємо там ситуацію під контролем, дивимося, наші військові тиснуть. Чим більше тиснуть, тим більше шансів того, що там десь вони залишать позиції і відкочуються назад. Я поки що не розраховую, що там можуть бути такі, знаєте, як ефект доміно, що там весь фронт так посипеться. Можливо, частково він так посипеться, але, ну, там дійсно велика кількість людей. І ВДВшники в них є, ну, це десантура, вони закривають дірки на фронтах. Є там ці спецпризначенці Головного управління розвідки Російської Федерації, ну, Головного управління Генштабу. Тобто багато-багато чого є, і, ну, і техніки, звісно, багато є. Тому ситуація там важка, але, ось бачите, постійно з'являються якісь анонси, наприклад, Зеленського. Він каже, пан Зеленський каже, що ми очікуємо там гарні новини. От, так розумію, що сьогодні, да, був таким, сьогодні будуть гарні новини. Ну, подивимося, звісно. А, до речі, ви розумієте, про що йшлося? Про які такі важливі, він, здається, казав, не те, що гарні, а важливі новини для військовослужбовців і для всієї нашої країни. Здається, Зеленський сказав так. Про що може йтися? Ну... Важко передбачати, ну, не знаю, можливо, там ротація, да, там буде для тих підрозділів, які там знаходяться безперервно на лінії фронту, да, на фронтовій лінії. Можливо, це, можливо, там, передача якогось там нового озброєння, там ці ж атакам. Це можливо як варіант, але ще раз, ну, невдячна справа гадати. Можна вгадати і тебе назвуть Нострадамусом, да, можна не вгадати, ну, і все, почекаємо, звісно. Ну, цікаво, що напередодні був міжнародний форум оборонних індустрій, і, власне, там було оголошено про створення такого собі альянсу оборонних індустрій. До нього можуть приєднатися виробники зброї та військової техніки з усього світу. При цьому перші 13 компаній вже стали учасниками. От цікаво, що це таке, наскільки це важлива новина, що вона дає Україні? Беззаперечно, це важлива новина. Тобто уявіть собі, зараз техніка наша, яка знаходиться на фронті, вона, ну, не тільки зараз, ну, взагалі техніка має таку властивість, як ламатися, да, виводитися з ладу, знищуватися. От, на жаль, да, от нам кажуть, от нам передали там 300 танків. Ну, з тих 300 танків, можливо, вже сотні й немає. Там щось частково викрали у росіян, да, якось там перекрилися. Але вона, ну, горить. У росіян є там і авіація, і керовані ракети є. І ці там міни є, тобто ця техніка підривається. Ось таке альянс, да, ось така кооперація західних
виробників, вона дає можливість робити певні зразки техніки або швидко відновлювати їх, якщо вони там пошкоджені, або робити нові. Тобто ми будемо, я так розумію, за певний період часу отримувати, ну, це в найгіршому варіанті, стільки ж техніки, скільки ми втрачаємо на фронті. Да? Тобто це буде постійне відновлення. От ми втратили 50 одиниць, 50 одиниць до нас прийшло. І тут головне, хто швидше знищить техніку супротивника. Якщо у нас буде постійне відновлювання, да, ми постійно тримаємось на плаву, а Російська Федерація буде постійно втрачати і не буде встигати відновлювати або розконсервовувати свою техніку і складів, то це дійсно тоді буде великий плюс. Тобто зараз ми перейшли на стадію, ну, вона вже тривалий час, йдеться стадія виснаження, да, хто кого виснажить. І ось такі альянси, коли створюються, об'єднуються, виробники показують, що ми витримаємося. Ми втримаємося, вистоїмо. І от це можна порівняти з пацієнтом, який лежить в лікарні, да, там і штучна вентиляція легенів, да, там і кардіостимулятори. Так, ми там не дуже гарному стані, як країна, да, через там втрату економіки, через втрату людей, через втрату території, але ми під наглядом, ну, гарних лікарів, які там гарним обладнанням, окей, може не самим-самим передовим, але гарним-гарним тримають нас на плаву і не дадуть нам топитися або програти. От давайте про цих лікарів теж трошки докладніше поговоримо, про наших партнерів. У них там відбуваються певні кадрові ротації, зокрема, голова об'єднаного комітету начальників штабів армії Сполучених Штатів генерал Міллі офіційно передав свої повноваження наступнику. Це генерал Чарльз Браун, який до цього очолював військово-повітряні сили, є пілотом F-16. Генерал Залужний регулярно спілкувався з Міллі. Як ми, от якщо ми беремо контекст нашої війни і, наприклад, ту саму консультаційну роль начальника штабів армії США, наскільки вона важлива, наскільки важлива особистість ось голови об'єднаного комітету начальників штабів армії США, і що можна сказати про ось ці кадрові зміни у американців? Ну, дивіться, багато було таких ось побоювань, що все там змінилося керівництво, все тепер у нас там буде прогалини, да, пробої будуть. А, ну, секундочку, в західних країнах є така фішка, як інституційна спадковість, да, коли незалежно від того, хто приходить там на там ту чи іншу посаду, в нього є план розвитку цієї установи, вже заплановано все. Тобто він не розвертає човен там на 180 градусів, каже, так, все мені не подобається, все, пливемо в іншу сторону, там все забули. Ну, як це зазвичай буває, ну, на жаль, і у нас бувало таке. Керівники там держави або якихось установ приходять, вони повністю все змінюють, все ламають моментально. А там є така ось на таке ось наступництво, коли є генеральна лінія, є політична лінія, і всі її дотримуються. Я думаю, що там у пана Залужного стосунки з містером Брауном полагодяться. Тим бачу, я не думаю, що якісь проблеми з налагодження стосунків. Я думаю, що вже вони були знайомі до цього під час спілкування. Не тільки з паном Міллі спілкувався, а Залужний та його команда. Цим військовим. І ось цікаво, що він, цей містер Браун, є пілотом F-16. Це дуже добре для нас, для того, щоб, ну, дивіться, у кожного військового є своя фішка, на чому він розуміється, на там, ми маємо на увазі це військових високого рівня, да? Він повинен розумітися про все, але якісь його є там знання, де він знається набагато краще. Якщо там, наприклад, це там танкіст, то він танкам дає перевагу. Да? Так, літаки важливо, але в його розумінні танки – це пріоритет. Да? А тут ми бачимо, що пріоритет, швидше за все, буде за літаками. І зараз це для України дійсно пріоритет. І я хочу сподіватися, хочу вірити, що ось таке призначення дозволить пришвидшити, прискорити як навчання наших пілотів, так і передачу літаків, так і передачу запасних частин, так і передачу певної, ну, певних ракет. Зрозуміло, частина ракет, можливо, не самих найкращих, це будуть, наприклад, безкоштовно, але якщо ми хочемо відкрити можливості по нанесенню ударів дуже там, серйозних, дуже якісних, то нам доведеться купляти ракети, і тоді нам будуть продавати набагато їх ефективніше. Навіть в кредит. Тобто країни Заходу дуже добре сприймають, коли в них щось купляють, хай в кредит, хай ці кредити можна розтягнути там на роки, можливо, там десь ну, не скасувати їх, а там списати ці борги пізніше. Тобто, коли ще раз ми візьмемо в кредит це озброєння, будемо купляти, то ми отримаємо набагато якіснішу і різноманітнішу зброю.
Пане Іване, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Іван Ступак, військовий експерт, в минулому співробітник СБУ, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. От, до слова, стосовно винищувачів С-16, як повідомив речник Військово-повітряних сил США, невелика кількість українських пілотів розпочала мовні курси, готуючись до навчання на винищувачах С-16. Тестування визначить їхні наступні курси та час, коли пілоти зможуть розпочати навчання на літаках, сказав речник. Очікується, що навчання триватиме кілька тижнів, після чого пілоти вирушать на базу Національної гвардії Моріс в Аризоні для навчання на винищувачах. Також загальна кількість українців, які приїдуть на технічне навчання, становитиме понад 200 осіб, додав речник. Мовний центр на авіабазі Лекланд розглядає кілька варіантів підготовки технічного персоналу. Мовна підготовка, як кажуть, є критично важливою, оскільки пілоти вчаться літати, керувати та обслуговувати реактивний літак, прилади якого, як і всі посібники та інформація, містять тексти англійською мовою. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.